Інформаційні підсумки середи, 14 серпня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Додому на щиті. У Хмельницькому провели в останню путь двох героїв. Урок мужності від нацгвардійців. Виставку зброї та спорядження, локації з кінологами та основами тактичної медицини розгорнули у позаміському таборі «Чайка». Пам'яті мовознавиці Ірини Фаріон. У Хмельницькому планують започаткувати всеукраїнський рух «Мова має значення». Сьогодні у Свято-Георгіївському храмі провели в останню путь героя Олексія Діаконова-Гапіна. У 2002 році з сім'єю переїхав з Херсона на Хмельниччину. В селі Заборознівці закінчував школу, потім навчався в Говорівському училищі на електрогазозварювальника. За професією працював у Хмельницькому. Мобілізували чоловіка 3 місяці тому. Після вишколу він служив в десантно-штурмових військах. Олексій загинув 8 серпня на Сумському напрямку під час виконання бойового завдання. Герою навіки 41. У нього залишилася мати, брат і син. Поховали героя на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Альоша був з дитинства. Він родився в Росії, потім переїхав в Херсон. До нас приїжджав до бабушки. Пішов в Говорівське училище, вчився в Говорах. Женився, потім родився син. Він так тішився, він так хвалився. Він не міг нарадуватися тою дитиною. Людина виросла без батька, батько помер. Він на всю відповідальність за батька взяв на себе. Він дуже гарна, світла був людина. Він залишив по собі гарного сина. Жив він у Заборознівцях, це Кам'янець-Подільський сьогодні район. Коли він вже створив сім'ю, він переїхав жити до Хмельницького. І потім, потім його призвали, і він пішов на фронт. І недовго він прослужив і загинув. Сьогодні хмельничани попрощалися ще з одним героєм – Володимиром Машталером. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. У цивільному житті працював столяром. 11 місяців тому чоловіка мобілізували. Він служив в одному з підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України під час виконання бойового завдання. 7 серпня захисник загинув. У нього залишилися батько та сестра. Власної ж сім'ї Володимир Машталер створити не встиг. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 39 років. Дуже молодим він пішов із життя. Йому навіть не було 40 років. Служив він дуже мало, 11 місяців всього-навсього. Був поранений, проходив лікування і в Хмельницькому, і в інших регіонах України. Він був добрим братом, завжди допомагав. Зустрічалися ми не так часто, як би хотілося, але так склалося життя, що по великих святах все дитинство ми провели разом. Він був дуже роботящий, в нього руки були золоті, працював столяром. Він був старший за мене, завжди мені допомагав, підтримував. Ми завжди збиралися всією сім'єю, як сестра казала. Все дитинство ми провели разом. Ось зараз його не стало, на жаль, це дуже важко. Тихенький, застінчивий. Завжди тако з ним просто посидіти, поговорити, завжди підтримував. Ось такий він був. Ніколи він ніяких збитків не робив, нічого, завжди був таким хорошим. У нього жінки не було, дітей не було, на жаль. Не встиг. Батько залишився, сестра, племінники. Ми з 1 класу до 9 навчалися разом у 26-й школі. Дуже спокійний, дуже тихий, дуже хороший, порядний хлопець. Старався. Навчався, все нормально було. Знаєте, дуже тиха, дуже хороша, дуже порядна людина. Дуже шкода, що така трагічна подія відбулася. Дуже, дуже шкода.
та 10 бандероптошок полетять на фронт з Хмельницької громади. Це квадрокоптери, придбані за бюджетні кошти. З початку року передали вже понад 370 безпілотників різних модифікацій для підрозділів Сил оборони. Чергова передача для Сил оборони, як і раніше, це квадрокоптери. Сьогодні ми передаємо 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3E Enterprise. Це один з тих квадрокоптерів, які ми найчастіше закуповуємо, поруч з мавіками 3T Thermal, поруч з четвертими гутелами, поруч з матрасами 30-ми і з матрасами 300-ми, ну а також поруч з квадрокоптерами, гексакоптерами, які ми фінансуємо в межах програми інноваційної підтримки наших сил оборони. 10 квадрокоптерів Enterprise, загальна їхня вартість майже 1 100 000 гривень, традиційно бюджетна закупівля, традиційно дякую нашим платникам податків, справді завдяки нашим спільним зусиллям ми маємо такі от речі, можливі передавати для Сил оборони. З початку року, якщо брати тільки сегмент квадрокоптерів, то вже понад 370 одиниць ми передали в різні підрозділи Сил оборони. Ну і як раніше, для нас залишаються в пріоритеті півдрони власної збірки, а також придбані за бюджетні кошти. На сьогодні понад 4300 штук. Ну і засоби РЕП і РЕР теж надзвичайно важливі, теж купуємо. Максимально понад 110 одиниць станом на сьогодні з початку року ми передали. Плануємо найближчі закупівлі, маємо оголошені тендери, тому подібних передач попереду ще буде, буде і буде. Ми стабільно будемо допомагати нашим силам оборони. Працюємо далі. Хмельницькі нацгвардійці влаштували урок мужності для дітей, які нині відпочивають у позаміському таборі «Чайка». На спортивному майданчику закладу розгорнули декілька локацій, на яких, зокрема, представили виставку зброї та спорядження. Розповіли та продемонстрували роботу кінологів зі службовими собаками, основи тактичної медицини та як керувати безпілотниками. На уроці мужності побувала і наша знімальна група. Подробиці за мить. На спортивному майданчику позаміського табору «Чайка» бійці Національної гвардії України демонструють роботу безпілотників. Різновиди, будова і їх призначення неабияк зацікавили дітей. Мені сподобалось, як кидали гранату з дрона і воно взривалося. Я теж хочу бути як тато військовий і як брат. І я думав спочатку про дрони. Те, що дрони можуть розкидувати гранати, я думаю, вони тільки ракети кидають. Не менш захопливо діти спостерігали й за роботою службових собак. Кінологи продемонстрували, як відбувається обшук автівки на вибухонебезпечні речовини та затримання порушників. Трирічна бельгійська вівчарка Малінуа Жасмін у лавах Нацгвардії з двомісячного віку. До виконання своїх службових обов'язків взялась з 9 місяців після сумлінного навчання. Ми проходили з нею курси 4,5 місяця. Ми з нею навчалися, досліджували навички її по вибухові речовини. Вона також обшукує машини, так що приміщення обшукує. Таке знайомство з роботою різних підрозділів Нацгвардії влаштували для дітей у рамках уроку мужності. Основна мета наша – це патріотичне виховання нашої молоді, щоб вони росли справжніми патріотами нашої країни. Розказуємо дітям про незалежність, яким чином вона здобулася. Опановували з дітьми й тактичну медицину, як зупиняти кровотечу, накладати турнікет та евакуйовувати пораненого бійця з поля бою. 91% військовослужбовців, які померли на полі бою, це наслідок масивної кровотечі з кінцівок. Що ми робимо в такому випадку? Основним, так, саме так, ми накладаємо турнікет. Я почала, як накладати турнікет, бо мене положили на носилки, перевернули, це були такі незвичайні враження. Мені сподобалось. Для кожного свідомого українця це дуже потрібні знання. Крім того, усі охочі мали нагоду потримати у руках зброю та приміряти екіпірування військових – шолом, бронежилет та інші засоби захисту. Розповіли дітям й про види снарядів та міну безпеку. Праворуч від мене є всі зразки зброї, різновидність автоматів Калашникова, які являються у нас на озброєнні. Всі вони використовуються для відбиття агресора. Представлені зразки гранатометів, пістолетів. Я дізнався про те, що деяка зброя може стріляти на відстані декількох кілометрів. Зараз живемо в такий час, що не зрозуміло, що може бути на дорозі, і не зрозуміло, що ми можемо підняти і що воно буде.
Наприклад, ми можемо підняти ту чи іншу річ, а це може бути замаскована міна. Ірина Кондратюк, новини міста. Пам'яті мовознавиці Ірини Фаріон. Всеукраїнський рух «Мова має значення» планують започаткувати у Хмельницькому. Ініціювали його письменники, митці, представники громадських організацій та установ. Усі вони мають на меті цієї осені організувати обласний форум та популяризувати державну мову. Олександра Семенюк, далі. Популяризувати державну мову планують в рамках всеукраїнського руху «Мова має значення». Ініціювали його письменники, митці, представники громадських організацій. Ми вболіваємо за українську мову, ми вболіваємо за українське слово. Ми є світочами, просвітниками, ми є тими, хто пише, хто веде за собою, хто розуміє тлумачення слова і найголовніше його зміст. Ми хочемо поширювати українську культуру. Ми хочемо показувати, наскільки це іміджево розуміти громадянство собі, наскільки це ствердно говорити українською мовою. Всеукраїнський рух присвятили пам'яті мовознавиці Ірини Фаріон. Близько 30 років жінка працювала у Львівській політехніці. Окрім того, започаткувала проєкти із захисту та популяризації української мови. Декілька років тому познайомилась з нею і Любов Лазуткіна. Як вона тепло вміє розмовляти з людьми, вона завжди усміхнена. В неї пам'ять просто глибока, колосальна. Коли в Ютубі ти дивишся її канал, вона просто розжовує кожному українцю, щоб визначились, хто вони є. Що вони українці, вони живуть в Україні і мають знати українську мову. Філолог української мови Володимир Півень, родом з Донеччини, каже, в 1990-х роках викладав у Слов'янському педагогічному університеті. Хоч значна частина оточення була російськомовною, він спілкувався рідною мовою. Я звернусь до думки Гайдеггера Мартіна. От в його працях, зокрема, «Дорога до мови», у нього є така праця. От є така провідна, ключова думка, що в мові дух. Ну от дух українства саме в мові. До Дня української мови та писемності, який відзначається 9 листопада, у Хмельницькому проведуть обласний форум «Мова має значення» імені Ірини Фаріон. Олександра Семенюк, Марія Соколова, новини міста. Зустріч із Людмилою Охріменко відбулася у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Харківська письменниця презентувала відразу три книги. Перша – волонтерські історії – містить спогади про українців, які під час російсько-української війни чинять спротив ворогу. Презентувала Людмила Охріменко і збірку «Далека блакитна далечінь» та дебютну дитячу книгу «Люлечки – дарувальники снів». Усі примірники зберігаються у фондах книгозбірні. Більше розкаже Ірина Муляр. Невтомна підтримка військових та переселенців, поїздки волонтерів за кордон та на передову і спогади про деокуповані території. Харківська письменниця Людмила Охріменко презентувала книгу «Волонтерські історії» у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Після початку повномасштабної війни, говорить жінка, її вразила робота бібліотек, які стали не лише культурним, а й волонтерським осередком. Бібліотекарі ще й виявилися неймовірними організаторами, а бібліотеки виявилися і бібліотекарі готовими до всього, що відбувається. Вони роздавали гуманітарну допомогу. Були і такі унікальні випадки, коли ти заходиш в бібліотеку і бачиш, знаєте, такий склад. І в цьому складі все – від їжі, памперсів, серветок. Ця книга є продовженням волонтерських історій, які Людмила Охріменко написала раніше, про події, що відбувались з 2014 по 2022 роки. Це перші, знаєте, такі фіксування того, що я бачила на передовій, з чим стикалася з 14-го року. І я розуміла, що я знаходжусь всередині історії. Я розуміла, що я творю цю історію тут і зараз. І тому мені захотілося написати все, щоб воно нічого не загубилося. Ми живемо з вами в реальному світі, і він має свої закони. І перший закон Божий – ми ні на кого ніколи не нападали. Ми нічиєї землі. І нічого шматочка, нічиєго будинка, нічого ми ні в кого не забирали. А тому ми обов'язково переможемо. Також Людмила Охріменко презентувала дебютну дитячу книгу «Люлечки – дарувальники снів».
Це збірка казок, які письменниця раніше вигадувала та розповідала своїм дітям. А з появою онуків вирішила оформити історії у книгу для наступних поколінь. Працювала над збіркою разом із письменницею Євгенією Пірог. Коли я її писала, я дуже хотіла, щоб українська дитина спала в своєму ліжку. Щоб їй снились спокійні, добрі, щасливі, веселі, яскраві сни. Я вже маю перший професійний відгук, навіть, я би сказала, рецензію. І для мене це, напевно, найфаховіша рецензія за всі рецензії, які я мала, тому що людині, яка її написала, 6 років. Минулого року вийшла у світ збірка письменниці «Далека блакитна далечінь». Це одна повість та 5 оповідань, написані у різні роки. Згадка про ті часи, коли я була дитиною, коли я була маленькою. Знаєте, своє минуле важко переосмислити, важко. Не те, що важко, а це дуже нешвидкий процес. І це процес у кожного свій. По-різному він відбувається на твоїй долі, на твоїй історії, на твоєму розумінню. І це саме про книжка саме про це. Усі книги Людмили Охрименко зберігаються у фондах Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!